Зі своїх посад в КМДА звільнені заступник голови КМДА Петро Лініч, заступник керівника КП «Благоустрій» Олексій Мушта, заступник КП «Спецжитлофонд» Юрій Леонов, депутат Київради, голова земельної комісії Михайло Терентьєв звільнений з посади директора КП «Інженерний центр». Щоб усі боялись, щоб не насміхались. Звільнено також наступні посадовці. Директор комунального підприємства «Київський інститут земельних відносин» Ігор Долінський, директор КП «Спецжитлофонд» Володимир Шарій, заступник директора департаменту містобудування та архітектури Валентина Світина. Покинув стіни Київради і Володимир Бондаренко. Добровільно, але покинув. Сьогодні я заявляю про дострокове припинення повноважень на посаді заступника міського голови, секретаря Київської міської ради, відповідно до своєї заяви. Ну що, все? Перемога? Учасники київських схем, точніше, однієї зі схем, звільнені, відсторонені, під слідством. То що, розходимося? Так, стоп. По виконавцях усе більш-менш так. До організатора теж майже добігли. Просто він до Відня добіг трохи швидше. Скажіть, будь ласка, як ви опинилися на території Австрії, як ви залишили територію України? Я вам кажу, ви за мною шпигуєте. Якщо ви хочете з мною поспілкуватись, це хороша тактика. Я вам залишу свій номер. Втім, для декого наслідків взагалі жодних, що й не дивно. Бо як звільняти людину, у якої посади, по суті, нема? Як скласти повноваження, які ніде офіційно і не заявлені? Як добігти до персонажа, якщо його навіть на записах з офісу організатора уникають називати по імені? Тут за Комарницького смотрящого по київській землі ледве зачепились. То що робити зі смотрящим за смотрящим? Як шукати, якщо його фото навіть на цій дошці відсутнє? І це був початок для тих котиків, які дивились попередні випуски і знають, про що мова. Тепер коротко для тих, хто не дивився. Тому, якщо ви все-таки котик, можете на цьому місці трохи відволіктись на чай з печивом і не забути перевірити підписку під цим відео. Так от, у нас тут вийшло 2 кіно про спецоперацію НАБУ щодо дерибану київської землі. У ній засвітилося багато людей з КМДА, депутатів Київради і комунальних підприємств, які допомагали виводити комунальну землю. За версією НАБУ керував усім Комарницький, якого називали «смотрящим за Києвом». Але там була ще одна людина. Людина, яка з'являється на записах всього раз, але згадують про неї регулярно, хоч переважно і зашифровано. Втім, контекст записів дає зрозуміти, що він у цій всій двіжусі на вершині харчового ланцюжка. Один із засновників партії, народний депутат від удару 7-го та 8-го скликань парламенту Артур Палатний. У наших попередніх відео ми обмежувались доволі загальним описом. Правий хук Кличка, що я це вже казав. Але персонаж настільки давній, впливовий і при цьому не на слуху, що варто зробити, байопік якийсь чи щось типу того. Коли зрозуміли, що можемо впливати на внутрішню політику в державі, безумовно, хотілося робити щось корисне для цієї держави. Город, сосед, Гріша і просто це перед ним трусяться. Йому звітують, з ним погоджують і, зрештою, саме до нього ходять по благословення на дерибан. Вивчивши прослушки групи Комарницького вздовж, поперек і по діагоналі, а також поспілкувавшися із низкою обізнаних зі справою джерел, ми дійшли до внутрішнього переконання, що мова йде про Артура Палатного, голову виконкому партії «Удар», соратника і кума Віталія Кличка. Серйозно, це не розслідування, це огляд. Просто ми багато разів згадали про нього у попередніх 2 фільмах, при цьому хронометраж не дозволив детально про нього поговорити. А поговорити варто. Адже навіть існування Комарницького для більшості киян стало сюрпризом, а про Палатного взагалі ніхто не чув. Привіт, я Віка, це Бігус.Інфо, і перед тим, як ми почнемо, по-перше, маю вибачитись перед своєю мамою, бо вона не дуже любить, коли я матюкаюсь. А по-друге, хочу подякувати кожному, хто
долучився до створення цього відео і регулярно підтримує нашу команду. А хто ще ні, майте на увазі, великі розслідування наші донейтери тепер дивляться першими. Тож долучайтесь за посиланням під відео. Щоб з'явився цей матеріал, мені довелося перечитати прірву старих статей в давно закритих ЗМІ, адже почнеться ця історія ще з ранніх 90-х. А ще поговорити з багатьма людьми, адже нашим традиційним шляхом реєстри і публічні джерела про Палатного нічого толком і не дізнатись. Все це тому, що його діяльність, переважно не дуже офіційна. Але так як і статті, і люди ненадійні джерела за визначенням, це і не розслідування. Сприймайте це як просто цікаву історію про людину, яка пройшла шлях від мажорного підлітка у бандитському Києві до рівня, коли загальновизнаний смотрящий за Києвом і голова земельної комісії переживають, що він їх за поганий звіт, далі цитата, «роз'єбьот всіх». За цими розмовами, до речі, вони всі були не під запис, бо відкрито говорити про Палатного не готові ані друзі, ані вороги, я можу виділити дві його ролі в київських справах. Вони не суперечать одна одній, але деякі відмінності є. Перша – Палатний арбітр. Він наглядає, аби усе добре працювало, усі доходили згоди і не порушували установлені правила. По суті, це як у будь-якому спорті, але тут йдеться не про спорт, а про Київ. Друга – Палатний такий собі сірий кардинал з величезними амбіціями, який давно перейняв на себе роль наглядача за значною частиною столичних процесів. І навіть мер Кличко, хоча чого я, це для нас він мер, для Палатного він кум та друг, не встигає контролювати все, що робить Палатний. Це був короткий опис для тих, хто не дивиться далі 5-ї хвилини. А тепер давайте почнемо з самого початку. Цей початок буде в сивій бритій давнині. Кінець 80-х. Палатний – син директора київського гастронома. І не просто гастронома, а гастронома на Богдана Хмельницького, тобто в самому центрі столиці. Навряд чи директор гастронома звучить вражаюче з погляду сучасності, але для того часу це мажорство. Для тих, хто не застав совок, гастроном – це не просто про торгівлю і гроші в епоху дефіциту. Це також про доступ до обмеженого ресурсу, а отже, це ще й про послуги, які породжували можливості і зв'язки. І згадую про це я не тільки аби задати характеристику персонажа, бо має значення і сам гастроном, який ще не раз виникне в сьогоднішній історії. А от історію Палатного і Кличків почнемо саме звідси, бо якраз на рингу і відбулась зустріч тоді ще юних спортсменів. А вы помните, как вы вообще познакомились, как это все происходило? С Виталием, конечно, познакомились. Я на тот момент уже был чемпионом города Киева. Да, я уже был призером. Слушайте, так вы пришли, получается, на ЦСКА супер пацаном, а Кличко просто был никто? Нет, он был тогда, он занимался карате. И кикбоксингом. Бо де як не на рингу зав'язати міцні стосунки на все життя, особливо якщо цей ринг посеред буремного, небезпечного і складного Києва пізніх 80-х і ранніх 90-х. Вот я вот помню Володю, когда ему было 14-13 лет, да, то есть, в принципе, достаточно еще очень-очень юным, молодым человеком. Виталий был чуть постарше меня, вот мы сдружились, мы познакомились, сдружились, и вот у нас завязалось очень плотные, дружеские и такие вот человеческие отношения. Окей, будемо відверті. Я, очевидно, нічого не знаю про той період, тому що я народилась на 10 років пізніше. Можливо, як і ви. І тому, щоб зрозуміти контекст цього буремно і небезпечно, я полізла дивитись старі інтерв'ю і читати старі статті. Там багато про кримінал і загалом, і в контексті спорту. Спортивні секції, в тому числі бокс, як кузня кадрів для бандитів і рекету. Столичним боксом тоді опікувався київський авторитет Віктор Рибалка. Рибка. Що спільного знайшлось у молодого мажора з кримінальними колами, чи навіщо йому це? Однак в старих статтях можна знайти припущення, що нібито саме завдяки Палатному в широкому сенсі і з'явилися ці фото. Тобто, що саме Палатний познайомив Кличків з Рибкою. Виталя, это включено, только наведи на меня.
будете за меня, все, я попал, все нормально, я вот он. Сейчас, Виталик, я потом сейчас освобожусь от камеры и отпущу камеру. Ці фотографії Кличку політику пізніше, звісно, доведеться пояснювати. І пояснення буде доволі очікуване. Типу, я людина публічна, коли просять сфоткатися, нікому не відмовляю. І взагалі спроба прив'язати мене до так званих авторитетів – це дискредитація напередодні виборів. Пояснювати ці фото доведеться і Палатному, коли він дійде до публічної політики. Він підтвердить, з Рибкою знайомий був, але до злочинних угруповань ні-ні не входив. Мовляв, це все вигадані статті і тиск за опозицію в парламенті. Але ще раз, стикати носом в ці фото частіше будуть Кличка. Ну, бо політика, вибори і все таке. Але якщо і говорити про зв'язки з бандитами, то це, як на мене, радше все ж про Палатного. Дивіться, Кличко з головою йде в професійний спорт. У 96-му році у нього перший професійний бій. У 98-му він інтерконтинентальний чемпіон. За рік потрапляє до книги рекордів Гіннеса. А от Палатний натомість зосереджується на бізнесі, чи, як він сам каже, комерції. Я начал заниматься коммерцией. Ну, тогда вы знаете, что очень много людей ездило за границу, торговали, возили, потом начались машины. Это целый этап. Важливу роль в комерції родини Палатних продовжує грати гастроном. Той самий, директором якого був батько нашого героя. Його, в сенсі гастроном, не батька, приватизовують, ну, точніше, приміщення гастроному. У часи, які іронічно називали часами початкового накопичення і перерозподілу капіталу, Палатні накопичують. І, звісно, успіхи в бізнесі 90-х не ознака зв'язків з криміналітетом. А от те, що приватизований гастроном перетворюється на такий специфічний заклад, як казино, уже чуть-чуть натякає. Щонайменше на цільову аудиторію. До речі, в тих самих старих статтях можна знайти згадки і про протекторат Рибки над сімейним бізнесом в цілому, і про нібито його участь у цьому проєкті зокрема. Палатний натомість каже, той був просто клієнтом. Знал ли этого человека? Знал. Знал как клиента нашего казино. Это не был мой друг. Я не могу сказать, что я его хорошо знал. Вот. Но вот только как клиента нашего казино. Щоб закрити цей прадавній період і перейти до давнього, перших політичних кроків, треба коротко згадати ще декількох персонажів. Перший – Ігор Бакай, впливовий політик, голова Нафтогазу епохи кінця 90-х, а ще, якщо вірити публікаціям у ЗМІ, партнер Віктора Рибалки по фінансуванню і просуванню братів Кличків. В реєстрах ви такого партнерства, звісно, не знайдете, але ось, наприклад, передвиборча агітка Бакая. Втім, самого Бакая можете навіть не запам'ятовувати. Він тут винятково через Дмитра Фірташа. Нині Фірташ знаний олігарх, але раніше його знали як учня Бакая. І зараз я його згадую, щоб показати, що світ тісний і всі давно знайомі. Завершимо ми цей пентежний період 2005 роком, у якому Бакай втік після помаранчевої революції, а Рибка був вбитий, застрелений із пістолету-кулемету неподалік від дому і того самого казино Палатного. Це не натяк ні на що, просто такий географічний збіг. Наступний десяток років, якби мова йшла винятково про Палатного, можна було б і пропустити. Так, це не дуже для біопіка, але уже як є. А все тому, що ми про нього у той період майже нічого не знаємо. Ну тобто офіційно знаємо. Торгівельний бізнес, орендний, казино все теж. А ще ресторанний бізнес, транспортний і навіть промоушен. Якось суміщає це ще із посадою доцента кафедри спорту в Переяслав-Хмельницькому університеті, де раніше і навчався одночасно з Кличком. Все найцікавіше, особливо щодо Києва і Палатного, вдається відслідкувати з 2018-го. Але воно буде незрозумілим, якщо коротко не згадати, що у середині нульових Кличко на чолі блоку «Пора ПРП» зайшов до Київради і завів з собою ще 13 депутатів. Поки що без Палатного. Я до этого не занимался политикой. Мы с Виталием дружили. Я наблюдал за его на тот момент не совсем, наверное, нравившейся ему политической карьерой, потому что он совмещал. Он был депутатом Киевсовета, главой фракции блока Виталия Кличко. При этом он совмещал выступления, достаточно удачное выступление. Тоді ж у 2006-му у Київраду проходить і Комарницький.
Знаю його вже багато років, тому що колись у 2006 році ми були депутатами Київради, він також був депутатом, але від блоку Черновецького. Ніякого статусу, ніякої посади у нього нема, але чутки. Ну так, ні посади, ні статусу. Щось нагадує, правда? Але давайте далі. Єдине помітне у період з 2005 по 2010 рік у житті Палатного із приміщення старого гастроному з'їжджає казино, бо гральний бізнес тоді заборонили. Але натомість відкривається стриптиз-клуб «Ріо». Офіційного стосунку до Ріо Палатний не має жодного. Просто гастроному щастило з орендарями з нетиповими смаками у бізнесі. Їдемо далі. 2010 рік. Політичну кар'єру розпочинає і сам Палатний. І не в рядовому форматі. Він з'являється одразу як співзасновник кличківського удару. І така роль Палатного, як на мене, говорить не лише про дружбу, бо з нею все очевидно. Вона говорить ще й про активну залученість у партійно-організаційні процеси. До речі, усього там позаду якраз перший офіс удару. Можна сказати, що перші свої офіційні кроки в політиці Палатний робив тут. Я стал главой фракции. Я отвечал за Киевскую область на выборы. Мы разделились, потому что Киевская область, она достаточно была сложная на тот момент. Я отвечал за выборы. Мы построили предвыборную кампанию, получили один из лучших результатов, может даже лучший результат на тот момент, по удару. И набрали 8-15%, я как сейчас помню, потому что и получили 11 депутатов областного совета в Киевской области, где я стал главой фракции и главой партийной организации. Навіщо бізнесмену Палатному здалась публічна політика? Та хто його знає. Але можливо тому, що світ 2010-х відчутно змінився. І Київ теж. Хтось пам'ятає той момент, коли мандат і костюм стали крутіші, ніж кожанка і пістоль? І мандат він ж теж має калібр. За 2 роки удар і Палатний уже в парламенті. Артуре, ви яскравий приклад кумівства у парламенті. 2 ваших дітей хрестили брати Клички. Ви товаришуєте давно. І, власне, в парламент ви попали по цій квоті. В политику берут в первую очередь однодумцев и людей, которым доверяют. Людей, на которых можно положиться, а не кумів или не кумів. За свою парламентську кар'єру Палатний не те, щоб запам'ятався чимось дуже значущим. Далі Революція Гідності. Кличко – один з її лідерів. Палатний не такий публічний, але поруч з Кличком. Мы с вами сейчас цепью потолкаемся и вы будете разговаривать. Ребят, надо так. Если никто не будет кидать, бить, Никто кидать не будет. Революція Гідності дала Кличку великий політичний капітал. Він був одним з тих, хто міг претендувати на президентство, але зустріч з Порошенком і Фірташем у Відні змінює плани. Так, це той Фірташ, про якого я згадувала на початку. Тут він вже не молодий і перспективний, а олігарх з інтересами в політиці. Кличко повернувся з Відня, відмовився від президентських амбіцій і підтримав Порошенка. Натомість отримав Київ. А Палатний вдруге отримав крісло нардепа. Причому заходив в Раду від БПП, з якою удар об'єднався. Вот скажите, пожалуйста, вот только максимально честно, если можно. Конечно, только честно. Скольких депутатов вы контролируете? Наверное, все-таки человеческие отношения – это и есть фактор контроля между народными депутатами. И степень влияния на этих депутатов, наверное, это все-таки твой личный авторитет. А личный авторитет зарабатывается не твоим креслом, не твоей посадой, да? А в первую очередь твоими поступками. Про впливовість Палатного говорили здебільшого на компліментарних інтерв'ю. І, здається, йому це подобалось. Взагалі є враження, що в нього є симпатія до слова «авторитет». Ви нині народний депутат, але з боксерським минулим. У вас, як і у Віталія Кличка, є охорона. Як колишні боксери підшуковують собі охоронців? Теж серед боксерів? Ну, по-перше, в мене нема охорони, в мене є помічники. Це по-перше. По-друге, помічників собі людина, яка використовує для своїх потреб помічників, вона в першу чергу по їх діловим і тим качествам, які повинні бути у певної людини. Ті люди, які знаходяться навколо мене,
в більшості випадків вони знаходяться із області, напевно, не тільки спорту, але й других яких напрямків. І от нарешті ми підходимо до післяпарламентського періоду Палатного. Періоду, про який мої співрозмовники знають дуже добре. Період, коли Палатний закінчив з депутатством і пішов в тінь. При цьому розгорнувся в Києві. І про оце от розгорнувся ми навряд чи б зараз дізналися, якби не матеріали НАБУ. Глава Палатний Київ розпочалась у 2019-му, після президентських виборів. Тоді у Києві відбулась ротація смотрящих. До цього центром політичного балансування в столиці був Вадим Столар. В історію Столара ми поринати не будемо, але за попередні роки він зарекомендував себе цілком ефективним в цій ролі. Історія заміни Столара на Комарницького багатогранна і містить зраду, політичну доцільність, жадібність та і чорт з ним. Для нас важливо те, що Столар поїхав з мільйонами баксів на почесну пенсію в Дубай. Коротше, маючи такого щура в анамнезі, як на мене, дуже природньо покластись на людину, яка з дитинства поруч з тобою. Відображає твої інтереси і взагалі не зрадить. Це не про Комарницького. Комарницький займає позицію смотрящого як балансир між Офісом і КМДА. Він важливий функціонер, людина досвідчена, але і довіри до нього немає. А до Палатного вона є, бо він все ж таки і кум, і друг, і близька по духу людина. Со мной это близкие, дружеские, даже скобородственные отношения между нами, да, которые прошли уже очень много этапов в жизни, уже 30 лет. Поэтому я считаю, что это самое ценное, наверное, то, что есть у людей. Можно заработать, можно получить статус, можно заработать деньги. Вот. Человеческие отношения, их невозможно ни купить, ни за деньги, ни ангажировать при помощи статуса. Після останніх місцевих виборів у 20-му Палатний отримав посаду голови виконкому партії. Ну і з'являвся офіційно, здебільшого, теж у внутрішньому партійному середовищі. Зараз не час для експериментів над країною. Саме тому команда «Удару» готова взяти на себе відповідальність за владу на місцях. Ми знаємо, що таке реальна робота. З нами перевірені лідери громад. Це люди, які йдуть з цінностями, честю, гідністю та професіоналізмом. Переконаний, час довіряти кращим, перевіреним часом та обставинами. І такі присутні тут. Посада звучить, м'яко кажучи, не дуже. Втім, не обманюйтесь. Секретар Київради, наприклад, теж звучить так собі, якщо чути лише слово «секретар». Але, як розказують, саме від Палатного залежало, хто на тих виборах зайде у депутатський корпус «Удару» в Київраді. Звісно, підтвердити це офіційно неможливо. І зараз буде суто моя суб'єктивна інтерпретація почутого від наближених до тодішніх процесів людей. Бо якщо їм поставити запитання, хто був на тих виборах впливовішим, Кличко чи Палатний, 100% зі 100 скажуть «Палатний». Хоча ні, не 100. Кличко, я думаю, так би не сказав. Так от, коли виборці голосували, то голосували за депутатів Кличка. Але хто потрапить у списки, затверджував Палатний. Хто буде на якому місці в списку, тим більше вирішував він. На якому місці і за який внесок. Кажуть, неперебірливість у формуванні списків навіть привела до звернень до Кличка від помірніших ударівців трохи прикрутити безумовну довіру до друга і звернути увагу на те, хто там взагалі заходить. Знову ж таки, жодних документів під це ви не знайдете, бо це все базується на розмовах. Пріоритетом роботи кожного члена нашої команди завжди були і є інтереси народу, а не окремих політичних вподобань. Якщо все це підсумувати, то я бачу це так. Гроші для партії – Палатний. Зарплати – Палатний. Вирішити проблеми – Палатний. При цьому Палатний не забуває і про себе подумати. Навесні 21-го під час чергової битви ОП і Кличка на Хрещатику 36 пронісся гучний шухер. Дуже гучний шухер.
Прокуратура нині проводить обшуки у приміщеннях КМДА та приватного підприємства. Працівники фіскальної служби разом із столичною прокуратурою проводять обшук в київському метрополітені. Вже тиждень у столиці тривають гучні обшуки. Правоохоронці проводять слідчі дії у низці комунальних підприємств міста. Тоді обшуки пройшли майже у всіх: столичні КП, департаменти, десятки підозр чиновникам і окремі провадження, якщо не по кожному, то через одного. Не оминув цей шухер і Палатного. До нього прийшли у справі про кришування нелегальної торгівлі. І прийшли прямо додому. Вилучили, зокрема, 250 штук баксів. По цій справі взагалі було багато обшуків у різних людей, під час яких знайшли чорнові записи, у яких було розписано акуратненько усю бухгалтерію. Хто, що, кому і скільки. І хоч у прокуратурі і не сказали, хто тримав той чорновичок, але я маю припущення. І оскільки ця справа після обшуків далі офіційних заяв традиційно нікуди не просунулась, давайте хоча б зацитую шматок з тодішнього прес-релізу Київської прокуратури. За даними слідства, лобіює питання стосовно заборони демонтажу мафів, які знаходяться в підземних переходах, колишній народний депутат України 7-го і 8-го скликань. Також останній використовує корупційні зв'язки для усунення перешкод у здійсненні незаконної діяльності вищевказаної злочинної групи, за що регулярно отримує грошові кошти від членів зазначеного угруповання. Нічого не нагадує? Менеджерка Комарницького про умови партнерства з городом. Богославска. Значит, у нас есть разная структура партнерства по торговле. Есть проекты, которые мы называем с партнерами Г, есть без них. Значит, есть проекты, где мы 50 на 50, це про инвестиции, скажем так. А есть проекты, где вот эти наши партнеры, где деньги наши с ними 50 на 50, в сенсе розподіл прибутку, и они вообще не финансируют проект, а мы должны. Попри явну присутність у неофіційному житті Києва, Палатний не привертав до себе увагу. Сегодня ходят инсинуации, безусловно. Но я, честно говоря, вот город Киев, ну, как бы, там многие пытались говорить, что Палатный чем-то управляет. Нет, это абсолютно неправда. Это абсолютно неправда. Вот, я считаю, подсказывает, как поступать. Безусловно, мы общаемся, мы советуемся, мы о чем-то разговариваем, но это абсолютно не так. Це інтерв'ю 19-го року, і вже тоді, як ви чуєте, ходять інсинуації. Нині інсинуації теж ходять, але вони вже не про Палатний керує чимось, а радше про Палатний керує всім. Забавний момент. За описом це з розмов, тому нагадаю, просто сприймайте це як цікаві історії. Нині деякі діячі КМДА носять йому не тому, що попросили, а чисто з поваги до авторитету. Вірю, настав час для ефективних дій та реальних змін. Настав час удару. Є певний парадокс. Якщо питати в різних людей по Києву, а в чому присутній Палатний, то всі назвуть щось, до чого вони дотичні. І всі щось різне. В цих розмовах звучатимуть ритуалка, евакуатор, муніципалка, земля. І з одного боку я намагалась його там знайти і підтвердити ці інсинуації. Я подивилась усе, що змогла, перекопала майже кожен папірець, але офіційно Палатного у жодній з цих сфер нема. І може я б і сама сприймала ці розмови, як, цитуючи Палатного, інсинуації. Якби історія з Комарницьким і землею не показала, що тобі не потрібне будь-яке юридичне оформлення, коли ти над процесом. Геть немає сенсу оформлювати якісь компанії на знайомих і родичів, на чому переважно попадаються наші фігуранти, якщо на тебе працює місто. Із сусіднього офісу чи кабінету КМДА тобі і так принесуть конверт. Ні, в конверт не влізе. Пакет с готовкой. А что там передавали соседу? А кому вот это все? Ее секретарка. Сейчас скажу, когда. В понедельник пакет передавали. Сейчас я найду в переписке, скину. Комарницький. Покажи мне и давай вот этот. 70 тоже. Друзі, пам'ятаємо, що наскільки б сильно вас не розчаровували наші сюжети, маємо продовжувати підтримку війська. До нас звернулись військові зі спецпідрозділу на Покровському напрямку, яким зараз дуже потрібна автівка. І я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей збір за QR-кодом на екрані або ж посиланням під цим відео. Дякую вам за кожен донат.
Так, далі я неминуче зачеплю те, що ви вже, мабуть, у нас бачили в попередніх випусках. Але дійсно, ніщо краще не проілюструє оцей парадокс Палатного. Присутність мало не у всіх міських процесах, про яку кажуть наші співрозмовники. І тотальну, повну, абсолютну, формальну причетність ні до чого. Палатний, Комарницький і земля. Давайте уявимо, що ця дошка – київська земля. Ось фігури. Тут все просто. На дошці всі, кого ви бачили в попередніх випусках про групу Комарницького. В пішаки ми запишемо клерків з КМДА і деяких депутатів Київради. Слонами, нехай будуть керівники департаментів і КПшик. Голова земельної комісії і заступник Кличка – тури. Секретар Київради уже колишній, не знаю, нехай кінь через стрибучість. Не шукайте тут особливого сенсу, бо він з'явиться пізніше. Ось Кличко. Він нехай буде королем. Фігура найцінніша, найвища, але і дивиться на одну клітинку. Але найцінніша і найвища. Тут питань нема. Комарницький. В цій аналогії все ще Кострубатій, він гравець. У нього є план на гру, план на виграш і плани, куди яка фігурка буде рухатися. Звісно, там всі гравці з планом, але ця аналогія не про нього, а про Палатного. Тому хай Комарницький буде гравцем. Так, а де Палатний, спитаєте ви? Де в цій натужній шаховій аналогії тіп, якого ви ніби як презентуєте головним? Чому він не цей гросмейстер? А тому, що Палатний – це чувак, якому належить приміщення, де йде гра. Заплатіть за вхід, а далі совайте свої фігурки куди хочете. Матиме час та натхнення пограти сам, то гравця виведуть з кімнати. Коротше, ідея в тому, що можна бути в долі усіх київських іграх і при цьому не дуже то й грати самому. Комарницький і Палатний. Комарницкий. Может, что-то грандиозное сделаем? Палатный. Да, может, что-то вырулим. Комарницкий. Не, я тебе объясню. Мне просто такая программа в 150 раз интереснее. Палатный. Понятно. Я поговорила з декількома людьми, дотичними до будівельного бізнесу, в тому числі і з проблемними об'єктами, навіть сильно проблемними. І в тому, як вони описують роль Артура Леонідовича, є певна система. Загалом це звучить так: не турбувати по дрібних питаннях. Для дрібних питань існував той самий Терентів чи Оленич. Так, один з них голова земельної комісії, інший заступник Кличка. Тобто, якби і не дрібні персонажі, але все одно вони для вирішення поточних проблем. Палатному дзвонять, коли треба порішати щось велике і системне. Коли питання ціни – уже не питання. Комарницький і Терентьєв. Про підготовку звіту по потрібних питаннях, які проходять земельну комісію. То ли мэра вопросы вышли. Вышли не мэра вопросы. Братик, что такое? Терентьев, у меня есть все вопросы мэра. Комарницкий, ты будешь сидеть сейчас, искать и считать, на пальцах загибать? Терентьев, это же не так, непонятно, что это за вопросы. Это нужно поднять список, 10 вопросов. Комарницкий, как? Пометку делаешь. Мэра, рабочий. Все, буквочку тут, вбиваешь. МР, и все понятно. Это рабочие вопросы. Все. Он, увага на оце он, будет сейчас ебать мне мозги с этим списком. Хуй поймешь, что тут поставить. Будет у нас совещание, разъебет там всех вас и отпустит, на футбол. Це вне якогось чемпионата. Что тут, такое? Я не знаю, сколько надо человек, собрать, чтобы просто вести какую-то статистику. Знову ж таки, це цілком відповідає тому, що ми знаємо з прослушок з Офісу Комарницького. Не хочеться переповторювати попередні випуски, бо якщо ви дивились, вам буде нудно. А якщо не дивились, то доведеться робити забагато повторів. З усіма героями вас знайомити, а це перебор. Тому я просто зроблю чіткі пункти того, про що там говорять в контексті партнера «Город». Пункт 1. Партнер «Город» отримує звіти, причому не по якійсь окремій ділянці. Вони там землю виводять, якщо ви не в курсі, а в цілому по проекту, який такі ділянки обробляє на конвеєрі. Пункт 2. Він отримує від 20 до 50% прибутку по окремих об'єктах. Пункт 3. Він отримує цю частку, навіть не скидаючись на видатки. Пункт 4. З Офісу Комарницького як мінімум декілька разів до партнера «Город» відправляють чималі суми. Про це ми ще поговоримо.
Пункт 5. Ним залякують працівників КМДА. Точніше, його присутність в проєкті Комарницького вже має змусити співробітників КМДА допомагати в реалізації. Тімбілдинг. Ці мої висновки із записів. Записи – надійний свідок. На них все те, що відбувалося в офісі Комарницького і як воно відбувалося. Мої співрозмовники, як я вже казала, свідок ненадійний. І це нічого особистого, бо будь-які люди у своїх спогадах і розповідях завжди ненадійні свідки. Але те, що розповідають про Палатного ОФРЕК, і те, що звучить на записах, дуже сильно збігається. Палатного характеризують як людину, яка тримає систему купи. Спочатку цією системою був удар як не політична, а як складна організаційна машина. Кінець кінцем у Зеленського було велике будівництво, яке годувало парламентську більшість. Проведіть паралель. Потім система розрослась до всього міста. Знову ж таки, як і у прикладі з дрібницями не турбувати, я не чула якихось конкретних історій, якби Палатний приводив за руку свою людину в КПшку. Інший рівень. Натомість я чула, як деякі київські чиновники відправляють членські внески навіть не тому, що це данина і їх хтось просив, а як дань поваги через авторитет. Мабуть, щоб описати роль Палатного в київських процесах, я розкажу історію про Палатного в ударівських процесах. Можна взяти все ті ж записи з офісу Комарницького і поставити щось типу Комарницький говорить телефоном. Алло, приветствую, братец. Как ты отдохнул? В Украине уже, окей? Все хорошо. Значит, смотри, что звоню тебе. Там сегодня закрывается повестка дня, сессия на 19-е. Твой вопрос вот этот, пока его никто не ставит. Да, смотри, поставить его можно. Надо просто по Володе Бондаренко, секретарь. Просто Артура набери, пусть он ему просто... Да, пусть он ему скажет. Смотри, я ему сказал, он не закроет, он поставит, понимаешь? Вот, поэтому что там, ну просто набери, пусть он этот вопрос решит. Или хочешь, давай там не 19-е, давай через месяц, если тебе не важно. А то что-то ты не звонишь никому. Комарницький, Терентьєв і Бондаренко вирішують, які питання вносити у порядок денний Київської міської ради. Бондаренко, может, давай не ставить, Терентьєв? Да вы что, Комарницький, поставить, Бондаренко, хорошо. Взяти отаку цитату і сказати: ну ось, Палатний впливає на те, як буде голосувати більшість. Але це, м'яко кажучи, применшення. Цікавіше розказати, як сам Палатний вкрай рідко, практично ніколи не комунікує з депутатами з таких дрібних питань, як кому за що голосувати. Це може і умовний білоцерковець зробити. Ви ж пам'ятаєте, по дрібницях не турбувати. Ще цікавіше розказати про реакцію на партійних заходах, коли виявляється, що є почесний символ партії, і це, звісно, Віталій Володимирович Кличко. Шана йому і подяка за обличчя на передвиборчій агітації. А є лідер партії Артур Леонідович Палатний. Бурхливі оплески, стоячи, які переходять в овації. Це ж як в будь-якому колективі. Можна провести мільйон опитувань, але хто насправді авторитетніший, видно лише в чатику, в якому скидаються на подаруночок до дня народження. Виявляється, людина, яка формувала списки, забезпечувала хліб щоденний і вирішувала проблеми, зрештою сприйматиметься лідером більше за символ. В залі у нас 30 депутатів від партії «Удар». Керівником виконкому партії «Удар» є Артур Палатний, який фігурує в останньому відео Бігуса, фігурує під псевдо «Город», і є учасником тих злочинних схем, і є в долі в тих земельних питаннях, які були висвітлені Бігусом. У мене до вас запитання, чи ви знали про ті схеми, які відбуваються буквально за участі всіх керівників вашої партії? Яка доля Артура Палатного в вашій партії? І загалом, скільки депутатів партії «Удар» готові скласти мандат зараз, знаючи, що не тільки Терентьєв брав участь у цих схемах? Дякую. Київрада не є органом досудового розслідування. Це перше. І по-друге, правову оцінку повинні дати правоохоронні органи. Так вони вже давали, приходили не раз і не два, бо дегустують Палатного правоохоронні органи регулярно. І я не знаю, яку оцінку вони дають Палатному, але на фоні загубленого чорновика за побори з мафів припускаю, що сам Палатний оцінює правоохоронні органи дорогими. Причому візити різнопланові і стосуються не тільки питань київських, а й бізнесових. І так ми елегантно підійшли до справ
гастроному. Я вже багато розповіла вам про партійного діяча Палатного, облрада, двічі парламент, потім епоха Київ. Але одне в цій історії завжди залишалось незмінним – стриптиз-клуб. А ой, так ж не можна казати, бо це ж не його, це просто приміщення старого гастроному, оформлене на батьків-пенсіонерів і Кличка молодшого з дуже цікавими орендарями. Никакой ночной клуб «Рио» мне никогда не принадлежал и не принадлежит. Никогда не принадлежал и не принадлежит. Более того, никогда вы не найдете ни одного документа, где я был бы учредителем или мои родители этого клуба. Может, какие-то там... Тут тоже не подставных людей, там, если вы об этом. А ми й не про Ріо, бо Ріо закрився, а в сусідні двері заїхав Тутсі. 3 місяці тому тут викрили злочинну групу, яку підозрюють у торгівлі людьми. Ділки під приводом пропозиції роботи в клубі танцівницями запрошували жінок, а потім під погрозами примушували їх до надання сексуальних послуг клієнтам. Під пильним наглядом та постійним тиском зловмисників у закладі працювали понад 30 жінок. Тут, у будинку на Хмельницького, взагалі часто щось викривали. Мною занималась СБУ, мною занималась Клименко, мною занимался Саша Янукович. И у них была задача окружение Кличко просто опорочить и сделать из Палатного одиозного парня. Я вам честно скажу, что они заходили с обысками, они мониторили этот клуб 25 часов в сутки. Я специально сказал 25. Для справедливості скажу, щоб опорочити Палатного і оточення Кличка, стрип-бізнесом цікавились СБУ і правоохоронні органи при 3 президентах. Так от, президенти змінюються, голови СБУ змінюються, міністри МВС теж змінюються. А щоб опорочити Палатного, все одно приходять на Хмельницького. Може, щось знають? Та в курсі я, що там жодного документу і жодного офіційного сліду. Але в нас офіційного інституту смотрящих якби нема. Ладно, офіційний слід все ж є. Його ще 10 років тому описувало Слідство.Інфо. Одна з тодішніх компаній Палатного, бо зараз там уже все помінялось, Арт-сервіс. Вона була зареєстрована в приміщенні цього самого гастроному, що якби і логічно, бо це ж родинне приміщення. На той час партнером Палатного в Арт-сервісі був розшукуваний ФБР Веніамін Гонікман, розшукуваний за продаж жінок з Східної Європи в нічні клуби США. Так що до списку тих, хто хотів опорочити Палатного, можна і президентів США додавати. Але чого я вчепилась в цю нещасну стріпуху? Після всього розказаного повертатись до неї якось дріб'язково. Це як ловити Комарницького на якомусь десятку земельних ділянок після того, як він мільйонами в комунальних підприємствах ворочав. А все тому, що я намагалась порахувати хоч якісь офіційні гроші Палатного. Ні, ну, може там за 30 років дійсно якась імперія намалювалась. І я чесно шукала, я переглянула кожну компанію, компанії родичів, кожен папірець, кожного директора і менеджера, але я нічого не знайшла. Бачите, яка довга, насичена і цікава історія у Палатного виходить, що там навіть сонце сіло. Але давайте про гроші. Дивіться самі, оборот від реалізації продукції у тих компаніях, де світяться батьки Палатного за минулий рік, це близько $250 000. Ще раз, якщо не рахувати витрати, податки, ну і таке інше. Але я порахувала. Так от, чистий прибуток $540. Це за рік. І це офіційно. І це з усіх компаній. За це в IQ не те, що офіс, а, думаю, і квадратного метру не знімеш на місяць. І для справедливості варто сказати, що Палатний ФОП. Але у ФОПів є ліміти. Ліміти, які явно не вписуються у квадратуру IQ. Комарницький телефоном. Про поділ прибутку від проєктів. Мне что надо понять? Мне надо понять, что мы все-таки городу предусматриваем в этом всем. Городу 50 мы. Ну смотри, мы забрали на себя 50, ну условно. Мы сейчас забрали 50. Да, 2/3. Ну условно, да. То есть, но я же все равно как бы должен буду сказать, что город это ваше. Ну от прибыли, правильно? Менеджерки Комарницького про гроші для партнера. Партнер Г 200. Менеджер Богословська. Партнер, да, 200.
И остаток на сегодняшний день. Лебедева. Угу. Торговлю я пишу общую, вот эту 848. Богословская. Общую, да. Лебедева. Общую, да. То есть ты поняла, из этого ты садишься и делаешь итоговые цифры. Богословская. В долларах? Лебедева. Ну да. У справі Комарницького, з якої всі ці цитати, Палатний, наскільки ми знаємо, свідок. Але подзвонити і поставити питання все одно не можна, бо, по-перше, телефон вилучили, а по-друге, мене з моїми запитаннями скрізь проігнорували і в партії, і в соцмережах. Ну от ніби і все, що вдалося зібрати. Не знаю, наскільки це достатньо, щоб описати людину. Мабуть, наостанок можна доповнити образ почесністю. Почесний голова Федерації ММА, почесний президент Федерації боксу Києва. Можна було б лірично замкнути цей сюжет, якби це була в чистому вигляді кримінальна драма, заснована на розповідях про 90-ті. Круто б звучало. Вихованець боксерської секції під патронатом голови Федерації боксу Києва, чи як він тоді звався, Віктора Рибалки, сам стає президентом київського боксу і авторитетним бізнесменом та політиком. Але це все ж не кримінальна драма, а Бігус.Інфо, тому я завершу іншим. Якщо по факту у нас є інститут смотрящих, то має бути і почесний смотрящий. І ми знаємо, як його звуть. Я тут подумала, у вас же точно є питання, так а це Палатний самостійний чи все ж для Кличка? А я, по-перше, гадки не маю, тут навіть у співрозмовників моїх діаметрально протилежні думки. А по-друге, абсолютно ніякого значення це не має. Чи рулить Палатний для себе, а Кличко просто втратив контроль? Чи рулить Палатний для Кличка, каденцію якого все складніше відрізнити від каденції Черновецького, навіть обличчя ті самі? І це я на Комарницького натякаю. Бо у підсумку все одно втрачає Київ. Дякую, що додивилися аж сюди, і нагадаю, ми робимо наші відео, щоб ви були в курсі, хто і як займається дерибаном українських міст. Зокрема, і під час Великої війни. І якщо ви хочете долучитись до викриття таких людей, ставте вподобайку, поширюйте це відео і приєднуйтесь до спільноти Бігус.Інфо. Всі посилання традиційно під відео. Побачимось!